Андрій Шевчук народився у багатодітній родині. Попри усю любов та турботу, батьки не мали можливості утримувати 12 дітей. На хлопчика чекав інтернат. Згодом навчання у Києво-Могилянській академії на відділенні соціальної роботи. А вже понад 20 років чернівчанин допомагає нужденним. Андрій Шевчук згуртував навколо себе друзів та волонтерів, які на добровільних засадах допомагають тим, чиє життя не склалося за різних обставин. Комора для бідних. Це місце, де ми будемо намагатися допомогти людині, яка на сьогоднішній день бідує, вийти з ситуації, в якій вона опинилася. Першочергово це говориться про допомогу першої необхідності. Що у людини є перша необхідність? Це їжа, це взуття, одяг, це робота, це порада, розумієте, консультація буквально там юриста, психолога. Те, що вкрай необхідно для людини. І ми на сьогоднішній день тут хочемо відкрити такий соціальний офіс, який буде допомагати людині вийти з кризи. Пан Андрій усвідомлює усю серйозність ситуації, тому розробив план допомоги нужденним. Ми хочемо допомогти людині привести себе в порядок. Да? Це має можливість тут людина помитися, побритися. Розумієте, да? Тому що не кожен має можливість, наприклад, живучи на вулиці, десь себе привести в порядок. Це перше. Друге, якщо у людини немає одягу, то ми хочемо допомогти їй знайти. Це не означає, що він обов'язково знайде, але ми можемо пошукати для нього. Якщо немає тут, будемо шукати по друзям, будемо шукати якісь інші організації, залучати. Наступний крок – це для тих людей, які користуються візочками. Да? Це поламав ногу чи бабушка якась, якій потрібен тимчасовий візок. То ми пропонуємо теж в нашому місті тут отримати тимчасовий візок користування. Це, правда, платна послуга. Також ми ремонтуємо інвалідні візочки. Уже 21 рік, де ми це робимо безкоштовно. Тут буде у нас послуга з працевлаштування людей. Ми будемо навчати, як знайти роботу, ми будемо дати доступ до інтернету, допоможемо скласти резюме. Історія цього чоловіка вражає. 10 років існування на вулиці. Нині Олег Звонілов повертається до повноцінного життя. Я мав фірму в Англії, але так вийшло, що я пролетів взагалі з квартири, зовсім став бомжом. Почав пити, спав по підвалам. Под лестницами, под балконами. Андрей помог мне вообще выйти в люди, так сказать, стать человеком, вернуть человеческий образ. Я ему очень благодарен. Я спрашивал Андрея, почему ты мне помог? Он говорит, я видел, ты хочешь вылезти с этого, и поэтому я тебе помог. Комора для бідних діятиме 3 дні на тиждень – з обіду до вечора. Згодом голова правління планує збільшити тривалість робочих днів волонтерів, яких катастрофічно не вистачає. Андрій Шевчук усі кошти, вилучені від ремонту велосипедів, вкладає в улюблену справу. Чоловік вважає благочинність сенсом життя. Валентина Данилюк, Василь Ставчанський, Чернівці, ТВ.